Отже, триває проект «Парламент сьогодні». Вітаю глядачів, хто щойно долучився до нашого ефіру. Я нагадаю, що ми інформуємо протягом цієї ранкової години вас про все те, що відбувається в Україні та світі, про політичне життя України, власне, про народних депутатів, їх роботу як в парламенті, так і в профільних парламентських комітетах. Ну і раді представити вже наступного гостя. Це Ігор Рейтерович, політолог. Ми раді вас вітати. Я нагадаю, що ми ще очікуємо на народного депутата Романа Костенко, хоча розмову вже готові розпочинати. Але Наталка не дала мені вставити ні слова. Я нагадаю, що ми доступні не лише в телеефірі, а й на різноманітних соціальних майданчиках. Пряма трансляція сесійної зали традиційно в Ютубі та на Фейсбук-сторінці. Окрім цього, корисна інформація про телеканал «Рада» та про роботу народних депутатів на сторінці ТВ «Рада» в Інстаграм. Незабаром запустимо і телеграм-канал. Далі корисна інформація. Ну, от, власне, як і обіцяли, другу половину ми розпочинаємо із міжнародного блоку. Володимир Зеленський заявив, що є ймовірність повноцінної війни з Росією. Проте це буде найбільшою помилкою Росії. Нагадаю, що Росія і Білорусь почали активну фазу масштабних військових навчань «Захід-2021» за участю 200 тисяч військових, які стривожили країни НАТО і Україну. Останнім часом спостерігається і загострення ситуації на фронті через обстріли бойовиків, є вбиті, на жаль, та поранені українські військові. У зв'язку з цим ЄС ще на 6 місяців продовжив персональні санкції проти Росії за порушення територіальної цілісності України. Парламентарі, окрім цього, проголосували за невизнання результатів виборів до Держдуми Російської Федерації в окупованому Криму і Ордло, які плануються, нагадаю, вже на 19 вересня цього року. Відповідна постанова передбачає невизнання легітимності волевиявлення застосування санкцій проти посадовців Російської Федерації у разі примусової паспортизації українців на окупованих територіях. Вибори в Держдуму вже почалися і, згідно з останньою інформацією, таємно проводяться у військових частинах. Тобто цей злочин вже Росія почала вчиняти. Проведення виборів у Державну Думу Російської Федерації на тимчасово окупованій території України є незаконним, а отже унеможливлює визнання їхніх результатів. Пане Ігорю, отже, багато інформації, і вибори, і навчання, і загроза повномасштабної війни. Як ви ці ризики оцінюєте? І взагалі те, що відбувається сьогодні в Білорусі, наскільки може взагалі змінитися ситуація, і в нас з'явитися ще один такий гаряча точка чи гарячий кордон? Ну, за великим рахунком, вона вже з'явилася. Ми повинні чітко розуміти, що заява Лукашенка і про закупівлю нового озброєння від Російської Федерації, і ці навчання, після яких далеко не факт, що всі російські війська підуть з території Білорусі, і про це давно ведуться розмови, вони активно схиляють Лукашенка до того, щоб там сформувати, ну, по суті, відкрити військову базу, да, де будуть винищувачі в тому числі знаходитися. Я думаю, що ми повинні це, ну, з повною серйозністю розглядати і чітко розуміти, що, на превеликий жаль, в найближчий час Білорусь вже не є дружньою або хоча б навіть нейтральною країною по відношенню до України. Ну і заява Лукашенка, який цю істерію постійно роздмухує, говорить про якусь загрозу вторгнення з боку України, ну, що взагалі просто якось ідіотично і смішно виглядає, ну, насправді є показові. Тому треба десь, я думаю, нашим військовим, ну, я переконаний, що вони цим вже займаються, трошки переробити плани, розуміти, що ми можемо отримати додатковий плацдарм, до цього готуватися. З іншого боку, там президент і всі, хто у нас відповідає за дипломатію, ми повинні докласти всіх зусиль, щоб максимально відтермінувати все ж таки отримання цієї зброї з боку Білорусі, можливо, через в тому числі наших європейських партнерів, якісь додаткові санкції. Тобто мова насамперед йде про ракетно-зенітні комплекси. Ну, зрозуміло, да, в першу чергу про це. Ну, ми ж розуміємо, що якщо з'являться вони, то там же з'являться відразу відповідно розрахунки російські, які будуть цим займатися цими всіми речами. Тобто, це комплексне питання. Просто от наявність цих комплексів, воно свідчить про масштабність цієї угоди, яку Лукашенко, ну, планує якби укласти. Ми, правда, знаємо, що він дуже любить відтерміновувати деякі там угоди і постійно грає в таку гру з Російською Федерацією, але за останні там, ну, десь півроку він, по суті, загнаний в глухий кут, в нього немає іншого вибору, і тому що Росія вирішить, що їм треба якісь додаткові бази, додатковий засіб тиску на Україну з цього боку, ну, на превеликий жаль, скоріш за все, ми його отримаємо.
А якою може бути реакція, наприклад, НАТО, ти ж Сполучених Штатів Америки, якщо раптом на нашому кордоні з Білорусі будуть установлені ці? Ну, правильною була б, мабуть, реакція все ж таки наших партнерів по НАТО в тому, щоб вони на кордоні з Білорусі з боку європейських країн десь посилили свою присутність, щоб, грубо кажучи, Лукашенко, він же любить розказувати, що його НАТО збирається завойовувати, в тому числі, щоб він більше тоді зосереджував свою увагу на тому кордоні. А поки ми не є членом НАТО, присутність НАТО тут допустима? На території кордону білорусько-українського? Ні, дивіться, ми ж розуміємо, що зараз війська НАТО не з'являться на нашій території, маю на увазі ті країни, які є членами НАТО і межують з Білорусю. Тобто вони повинні там посилити присутність. Угу. Тобто кордони, які з Білорусі? Західний, по суті, кордон, білоруський. Там повинно, якщо буде посилена присутність військ НАТО, за логікою, Лукашенко тоді повинен говорити, що на нас того боку тиснуть, значить ми там будемо збільшувати свою присутність. І це може послабити присутність цих військ на кордоні з Україною. Пане Ігорю, щодо виборів і взагалі щодо того свавілля, яке відбувається на окупованих територіях, список із українськими полоненими Володимир Зеленський передав Джо Байдену ще під час нещодавної зустрічі у Вашингтоні. Мова йшла тоді про 450 осіб, незаконно утримуваних Кремлем. Днями цей список було поповнено новими ув'язненими. Нагадаю, що минулого тижня понад півсотні кримсько-татарських активістів зазнали незаконних обшуків, викрадень та арешт. Верховна Рада ухвалила заяву, в якій вимагає від Російської Федерації припинити переслідування українців та негайно звільнити затриманих в окупованому Криму. Знаєте, оця банда Аксьонова під прикриттям Путіна зараз починає нову хвилю боротьби проти кримсько-татарського народу по етнічному признаку. Ми маємо сьогодні ознаки того, що всі кримські татари зараз будуть звинувачуватись як народ, який вони вважають народ-терористом. Тому наш обов'язок зараз такі механізми запроводити, щоб не дати можливості почати цій банді сводити счети з кримськими татарами. Пане Ігорю, все ж таки, окрім декларацій і постанов, що ми можемо реально вдіяти і протиставити як затриманням, так і паспортизації, так і участі наших громадян у російських виборах? Дивіться, тут, якщо ми говоримо там окремо, наприклад, про Крим, тому що там також будуть ці вибори проводитися, тут питання до новоствореної цієї кримської платформи, які механізми будуть застосовані. Поки ми їх не побачили, не почули, і я сподіваюся, що в найближчий час вони з'являться, тому що дійсно Росія на проведення цієї платформи відреагувала в звичний для себе спосіб. Тобто посилила репресії проти тих, хто має проукраїнську позицію на окупованій території. Тобто це така собі помста, так, відповідь? Певною мірою так. В них це і так регулярно відбувалося, а тут в них з'явився додатковий привід, вони їм, скажімо, скористалися. А от в контексті виборів на частині окуповані Донецької і Луганської областей, мені здається, що тут є один найголовніший механізм. Україна зараз повинна все робити від себе належне, щоб ті вибори, які відбудуться, взагалі до Державної Думи Російської Федерації, вони не були визнані не тільки нами, а й відповідно всіми нашими країнами-партнерами. Тобто це підірве відразу легітимність російської влади, тобто такий сигнал повинен бути їм направлений, що якщо ви це проведете, ми просто не будемо це визнавати. Відповідно, всі офіційні делегації, які будуть формуватися там Державною Думою для участі в різних там міжнародних заходах, вони будуть нелегітимними, і з ними ніхто не буде співпрацювати. Та постанова, що була ухвалена Верховною Радою, не визнавати вибори у Російській Федерації на окупованих територіях. Так, тепер треба її дуже сильно активізувати в плані не нашої там навіть позиції, вона зрозуміла цілком, Тобто в нас і немає іншого вибору, ніж ці вибори не визнавати. А от позиції наших партнерів, тому що, власне, ті партнери, які долучилися до Кримської платформи. З них треба починати, тому що в них вже є точка, скажімо, там перетину спілкування. Можна зайти через Крим, тому що там вже також вибори ці будуть. І були вже випадки, коли інші країни не визнавали, правда, в частині тих депутатів, які були обрані від Криму. Тобто це треба чітко розуміти. Зараз нам потрібно це поширити на всі вибори, які будуть на території Росії. І, мабуть, вимагати якихось додаткових санкцій, причому мова тут повинна йти не про точкові персональні, членів Центральної виборчої комісії,
Комісії Росії чи ще когось, ну, мова повинна йти про санкції, в тому числі секторальні. Ну, це, ну, порушення основоположних прав. Тобто людям роздали паспорти. В який спосіб, ми чудово все це розуміємо. Він такий, знаєте, добровільно-примусовий. Тобто багато хто їх отримували, тому що вони просто... 700 тисяч на сьогодні? Ну, їх не було вибору. Тобто їх поставили в такі умови, що коли хочеш мінімально якісь отримувати, ну, не знаю, там... Пільги, ну, певні преференції. Пільги, блага навіть елементарні у вигляді якихось там комунальних послуг, да, ти повинен мати відповідно цей паспорт. Я переконаний, що значна частина цих людей український паспорт там зберегла або намагалася його усіляко там зберегти, тому що вони ж виїжджають на територію підконтрольну, багато хто отримує пенсії, якісь інші соціальні виплати, дітей сюди відправляє навчатися або отримує ті ж закордонні паспорти на території підконтрольній Україні. Але людей, ну, поставили в такі умови, хтось за це повинен понести відповідальність. І в першу чергу тут вже не вийде це списати, от як любить Росія, на так звані ДНР, ЛНР. Тут питання до Росії, бо паспорти російські. І все, тобто... ж таки, пане Ігорю, те, що відбувається на території ЛДНР, наводить нас на думку, що Росія все ж таки обрала сценарій поступової юридичної анексії цих територій? Поки ні, тому що, дивіться, цих людей насправді ж використовують. Я переконаний, що вони навіть про це не здогадуються, тому що їм забивають голову тієї пропаганди, яка ллється з російського ТВ, що от якщо у вас є паспорт і у вас є відповідно, ну, можливість голосувати, ви отримуєте всі права російських громадян, нічого подібного. Вони не отримують жодних прав, крім того, що просто їхній голос буде для чогось використаний. Та їм за великим рахунком плювати навіть, як вони будуть голосувати. Їм головне просто цю цифру взяти і потім перевести в циферку, яка буде вже написана в протоколі, який піде там в Центральну виборчу комісію. Ми ж розуміємо, що вибори будуть сфальсифіковані, ніхто нічого там не буде рахувати. А спостерігачі? Які? Європа не посилає своїх спостерігачів. ОБСЄ. ОБСЄ не посилає своїх спостерігачів там. Ну, Україна... Тобто, по суті, ми знаємо, ну, що результати Білорусі... просто можуть бути написані. Так, так і буде. Ну, слухайте, на останніх виборах були ж історії, коли навіть самі росіяни ловили і бачили за 5 годин до закриття дільниць лежали, ну, протоколи, які були вже повністю заповнені з мокрими печатками. На них були розставлені відповідні цифри. Тобто вся ця система, вона в Росії працює на один результат. От скажуть там в Кремлі 60%, там, чи 55%, чи 70%, відповідно намалюють. Але для цієї легітимації їм треба певна кількість голосів. І от 700 тисяч приблизно тих навіть паспортів кажуть, що це може бути 2-3% в принципі від загальної чисельності тих людей, які будуть голосувати. Ну, це вагомий достатньо відсоток. Тут, там і так далі. І отак от складається загальна картинка, загальний пазл. Хто там буде рахувати, ну... Минулого року Україна вже вдалася до такої жорсткої оцінки результатів виборів в Білорусі. От цього разу чи не прийшов час більш жорстко оцінити те, що відбувається в Російській Федерації? От, зокрема, і не визнати взагалі легітимність обраної Держдуми? Ну, це, дивіться, це єдиний сценарій, який на сьогоднішній день, мабуть, є правильним і реальним для України. Мені здається, треба про це говорити, не боятися. Да? Тобто вони провели вибори, якщо вони залучили представників, ну, громадян України, які залишилися на окупованій території, роздавши їм якісь липові за великим рахунком паспорти, бо вони значною мірою не до кінця визнаються на території Росії, ну, Україна, ну, повинна прийняти окремо тоді постанову після того, як ці вибори відбудуться, сказати, що ми це не визнаємо, ну, і робити все для того, щоб наші партнери відповідним чином також на це відреагували. Це важливо. Тобто, якщо це буде позиція однієї України, це одна історія. А от якщо це буде позиція багатьох, ну, хай не всіх, але багатьох країн, навіть Європейського Союзу. Але всієї Держдуми, так? Звичайно. Не лише на окупованих територіях. Звичайно. Тобто тут, ну, дивіться, треба піднімати ставки. Якщо ми вже йдемо таким шляхом, ми не визнавали колись вибори, які були проведені на території окупованого Криму. Ми домоглися такого невизнання від всіх наших західних партнерів. Ну, тепер, ну, настав час зробити наступний крок, тому що це набагато більш нахабно. Ми ж давайте не будемо забувати, що Крим Росія типу вважає своєю частиною території, і, ну, він анексований, да? А ці території вони навіть не визнають своїми, але при цьому роблять це для того, щоб ці люди приймали участь в голосуванні до їхньої Державної Думи. Все тут нема про що говорити, ніякої легітимності немає. А чи може Україна підняти ставки на Генасамблеї ООН? Володимир Зеленський, нагадаю, готується до нового візиту до Сполучених Штатів. Ця поїздка має відбутися вже найближчим часом. Президент наприкінці вересня планує здійснити поїздку до Нью-Йорка і взяти участь у засіданні 76-ї сесії Генеральної Асамблеї ООН. Загальні дебати заплановані на 21-27 вересня. Одне із питань, що розглянуть учасники заходу, це ситуація на окупованих територіях України. Таке рішення було
ухвалено більшістю голосів Генасамблеї ООН. Пане Ігорю, з якими, на вашу думку, акцентами має їхати українська сторона і підняти їх в рамках ООН? І як ви ставитеся до ідеї зустрічі між президентами Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним? Якраз таки не виключається, що це може статися і саме от в рамках роботи ООН? Ну, за умови, якщо Путін туди поїде, тому що Пісков якось сказав, що не факт далеко, може він злякався, не хоче там з Зеленським зустрічатися. Це була б непогана історія, яку б навіть медійно можна було подати, що Путін там бігає від нашого президента, а ми, в принципі, готові зустрітися, обговорити всі ключові питання. Ну, мені здається, що стандартні треба проблеми піднімати, пов'язані з анексією Криму, пов'язані з виборами, це важливий дуже момент. Я думаю, що тут якісь, ну, стандартні, як би це не звучало, знаєте, цинічно резолюції, які приймає Організація Об'єднаних Націй, вони повинні бути прийняті з вимогами там черговими до Росії. Росія, зрозуміло, на рівні Ради безпеки це заблокує. Китай утримається, Росія проголосує проти, там, ну, стандартна, скажімо, там процедура. Тому ефективність таких резолюцій? Ні, ну дивіться, ефективність цих резолюцій все одно є, тому що переважна більшість країн світу підтримує Україну. А за Росію голосують якісь там 13-14 країн, половину назв яких, ну, давайте відверто, мало хто знає, тому що це якісь далекі острівні країни, де Росія просто купує їх голос для того, щоб вони підтримали їхню резолюцію. А інші є там, ну, відвертими сателітами Російської десь Федерації. Тому, ну, там 14 проти, наприклад, там 150, ми ж розуміємо там масштаб. Це вже результат. Да, він повинен бути. Тобто ми повинні кожен рік, да, це така але марудна, розблокувати не дивіться, можна, да, да? Це марудна, рутинна процедура. Але от Україна ж виступала колись з ідеєю, ну, це було, щоправда, ще при попередній владі, але нинішня влада може також цим скористатися, з ідеєю про те, що треба вносити зміни, розширювати повноваження Генеральної асамблеї, тому що, ну, ненормально, коли Рада безпеки, яка складається там, ну, з десятка країн, да, блокує, в принципі, через одну країну блокує прийняття якихось важливих рішень. Оце тут гарна... ж не можна змінити, власне, оцю історію із рішеннями. Можна створити додатковий механізм. Постійно... Можна додатковий механізм створити. Україна про це говорила. І є країни, які цю ідею підтримують, що треба більше повноважень саме Генеральній асамблеї. Тобто, щоб вона також мала якісь додаткові важелі впливу. Ну, слухайте, ну це ненормально, коли одна країна блокує, наприклад, думку 150. Да? Це неправильно. Це при тому, що Україна, ну, вибачте мене, має не менше права перебувати постійним членом Ради безпеки ООН, ніж як і Російська Федерація. У нас тільки ядерної зброї немає, від якої ми самі відмовилися, але, в принципі, внесок там перемогу над тим же нацизмом, коли визначалися всі ці, ну, речі, да, він співмірний з внеском, наприклад, Російської Федерації. Те, що вони себе назвали там спадкоємцем Радянського Союзу, ну це така історія. Але от бити на якісь нові механізми, це буде дуже гарна нагода. Тим паче, якщо, наприклад, російська делегація не приїде, ну Путін не приїде, ну у Зеленського буде можливість більше набагато про це говорити, на цьому зосереджувати якусь увагу. Ну і домогтися і підняти заново питання оцих все ж таки виборів, показати, що це насправді прецедент, дуже небезпечний і для багатьох інших країн, які мають схожі конфлікти, да, де частина території якась окупована. І, можливо, тут реакція Організації Об'єднаних Націй буде більш, скажімо, такою, ну, жвавою, більш радикальнішою, і, ну, Росія змушена на неї буде якось звернути увагу. Пане Ігорю, поступово переходимо до ще одного інформаційного блоку. Хочемо поговорити з вами вже про внутрішню політику. Цього тижня розпочинається головний процес осені у Верховній Раді, це бюджетний процес. Як які ваші очікування, яким він буде? Я думаю, що він буде вкрай непростим, тому що тут головне питання зараз, у нас бюджет буде який? Проїдання чи бюджет розвитку? Я боюся, що ми перейдемо все ж таки до бюджету проїдання. Ну, ті перспективні напрями, які були визначені, оборона, освіта, медицина, вони правильні, їх безумовно треба там підтримувати, без жодних якихось застережень, але є небезпека, що вони потонуть під соціальними питаннями, чисто пов'язаними з тарифами, субсидіями і так далі. Да? Тобто ми не знаємо, яка буде ситуація, якою потонуть буде... через популізм чи через реальне бажання депутатів відреагувати на запит суспільства? А одне не виключає інше, розумієте? В нас просто, коли, ну, запит суспільства є, слухайте, питання тарифів або соціальних якихось там виплат, воно для громадян станом на сьогодні або на першому, або на другому місці. Є реальні, так, проблеми. Ну, воно так, важливе, да? Тобто на першому, наприклад, війна, значить на другому тарифи. Або є опитування, де на першому місці стоять, скажімо, тарифи, заробітна плата і так далі. Зрозуміло, що народні депутати, це нормально, вони повинні на це реагувати, на цей запит. Зверніть увагу, на Погоджувальній раді фактично представники всіх фракцій сказали, що питання соціальні,
опозиція зрозуміла, ну і вони повинні це робити, але і багато представників, я дивлюся, монобільшості, говорять про те, що питання соціальні повинні бути пріоритетними. І отут є певна спокуса піти найпростішим шляхом. У нас не вистачає там субсидій, ну то збільшуємо там на мільярди там ці субсидії. Ну там маленька зарплата, пенсія. Ну, значить, давайте якось її. Хоч ми розуміємо, що її піднімуть там на якісь копійки, але в масштабах країни це буде дуже багато. І це може потягнути за собою всі інші зміни, що перетворить бюджет не стільки на бюджет розвитку, скільки на бюджет проїдання. Така небезпека є. Я все ж таки сподіваюся, що якийсь баланс знайдуть, але ну будемо дивитися. Легко не буде. Які зміни, власне, очікують цієї осені вже в уряді? Кадрові питання в Кабінеті міністрів фракція «Слуга народу» обговорить на своєму засіданні наступного пленарного тижня у понеділок 20 вересня, повідомив в кулуарах журналістам голова фракції Давид Арахамія. Відтак вже протягом наступних двох тижнів стане відомо, щодо яких міністрів надійдуть подання до Верховної Ради про звільнення. Це дуже серйозний майданчик. І я думаю, що президент буде виступати із продовженням тих ініціатив, про які вже йдеться. Це Кримська платформа, в першу чергу. Давайте згадаємо, звідки народилася Кримська платформа. Вона вперше прозвучала якраз у виступі президента на минулій Генеральній асамблеї. І зараз ми бачимо, що реакція наших країн-агресора на цю ситуацію, вона показова, да, що відразу після повернення з Кримської платформи заарештовують заступника Міжліса. Трохи не та інформація, але також важлива і актуальна. Але пан Корнієнко також ще говорив, що 20 вересня «Слуга народу» обговорить кадрові перестановки в уряді. Пане Ігорю, тут цікаво вас почути, чи бачите ви підстави для звільнень, і чи не вийде так, що аби от зняти напругу чи невиконання тих чи інших бюджетних показників, нас просто відправлятимуть у відставку тих чи інших міністрів? Ні, ну так це ж нормальна практика. Дуже часто в нас так роблять, відволікання уваги, випускання, скажімо, там пари. Хоча ті прізвища, які фігурують на зміну, ну повірте, до багатьох з них є дійсно питання. Тобто до міністра оборони їх дуже багато, да? До міністра соціальної політики вони є, і ми ж розуміємо, що якщо питання соціального забезпечення вийде на перший план, ну таке бажання, ну в принципі, буде поміняти міністра і сказати, що ну от дайте новому там трошки часу, йому треба війти в стан справи і так далі. Ну, по пану Руському є багато питань, тому що правильна посада, правильне міністерство, там віце-прем'єр правильний, да, стратегічні галузі економіки, але були дані певні, скажімо, там зобов'язання, вони не були виконані, на жаль. Тобто в нас нічого особливо не змінилося в авіабудуванні. Там. Тобто виходить, що нічого поганого немає, що часто змінюються міністри? От, власне, не справилися. Дивіться, нема нічого поганого, завданням, якщо їх міняють, бо вони не справилися зі своїм завданням. Вони мають звітувати у парламенті? Безумовно, вони мають звітувати. Це дуже ганебна практика, я вважаю, коли міністр, якого звільняють, не звітує про те, що він, скажімо, там зробив, це кого не повинно бути. Це неповага до парламенту, який має функцію таку контрольну, да, і вона повинна бути забезпечена. Головна проблема в тому, щоб цих міністрів не звільняли виключно для випуску якогось там пари. Да, тому що ну, по кожному, ну, до кожного з міністрів... Але принаймні тих міністрів, які ви назвали, ну, є запитання. До них є запитання, що цікаво, до них є запитання в самій монобільшості. І до пані Лазебної, тобто, і до пана Уруського, і до пана Тарана. От вони є там. У опозиції є питання до всіх, це зрозуміло. Опозиція хоче краще, хоче, щоб всього більше було, ну, в гарному розумінні. Плюс привернути увагу до себе. До себе увагу привернути, своїх людей якихось, наприклад, можливо, якщо є можливість імплементувати. Але от до цих трьох конкретно є дуже багато питань в самій монобільшості. І, що більш важливо, є дуже багато питань в Офісі Президента. Тому я не виключаю, що ці зміни дійсно будуть. Тут головне питання відразу трьох. Чи будуть, знаєте, на тиждень по одному залишати. Голоси за відставку, я переконаний, що знайдеться. Тут головне питання, чи знайдуть голоси потім під тих людей, які прийдуть на зміну. Пане Юрію, коротко хочемо обговорити з вами ще одну тему. Набирає обертів вже майже такий, як скандал, ситуація навколо закону про деолігархізацію. І ми маємо пряму мову спікера парламенту Дмитра Разумкова. Я нагадаю, що це було під час засідання і конференції Ялтинської європейської стратегії. До мене звернулася уповноважена з прав людини. Вона зазначила свої застереження, пов'язані з цим законопроектом. Паралельно з цим звернулися і чотири депутатські фракції. Це опозиційні фракції, які працюють у Верховній Раді України. Вони також висловили вимогою до мене, як до голови Верховної Ради, направити цей законопроект на розгляд Венеційської комісії. Це буде гарним
гарним ще одним пунктом або підтвердити всі наші бажання провести таку реформу, або якщо є якісь недоліки, їх врахувати в подальшому для того, щоб закони були максимально якісними, відповідали Конституції України, відповідали міжнародним принципам. Пане Ігорі, як може змінитися робота над відповідним законопроектом після того, як рішення було направлено за висновками до Венеційської комісії паном Разумковим? Дивіться, я, по-перше, скажу, що це абсолютно правильне рішення спікера, тому що все зроблено по процедурі, і це треба було взагалі ідеально робити ще до першого навіть читання. Да? Як може змінитися? Я все ж таки сподіваюся, що не буде тиску з Офісу Президента. Спочатку ми отримаємо висновки комісії, це ну, 2-3 місяці, може 3-4 місяці, там різна, скажімо, процедура. Паралельно можна вносити якісь зміни, обговорювати там, да, а потім з врахуванням тих побажань і застережень, які будуть від Венеціанської комісії, ну, вносити вже цей законопроект для до другого читання, за нього, наприклад, голосувати. Або не голосувати, якщо рішення Венеційської комісії, ну, буде дуже, скажімо, дисонувати з ідеєю взагалі цього законопроекту. Як це відбуватиметься на практиці, побачимо вже наступного пленарного тижня. Не виключено, що цей законопроект навіть будуть виносити на друге читання. Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем нашого ефіру, а я лише коротко нагадаю, що парламентський телеканал відтепер доступний на більшості соціальних майданчиках. Пряма трансляція сесійної зали доступна на наших сторінках у Ютубі та Фейсбуці. Корисна інформація про роботу депутатів та парламентський канал є також в Інстаграмі та в телеграм-каналі телеканалу «Рада». Я дякую, що цю годину ви були разом з нами. Для вас працювали мій колега Олександр Десятніков. І моя колега Наталія Андрущук. І вся команда за лаштунками парламентського телеканалу «Рада». Дякую, що були разом з нами цю годину. До зустрічі.